Вітаю, ви на телеканалі «Віта», і це програма «Наші» – розмови з людьми, які творять сучасну історію. І сьогодні ми познайомимо вас з жінкою, яка вижила після ракетної атаки на Вінницький будинок офіцерів. І сьогодні вона демонструє світу безсумнівні докази російських злочинів. Про шрами на тілі та душі поговоримо з Вікторією Головіною. Вікторія Головіна постраждала внаслідок ракетного удару РФ по будинку офіцерів 14 липня 2022 року. Отримала 45% опіків тіла, перелом ключиці, не чує на одне вухо. Нині її шкіра в шрамах від уламків, а половина тіла в слідах від опіків. Нещодавно Вікторія взяла участь у фотосесії львівської фотографині Марти Серко, продемонструвавши свої рубці світу. Проект створено в колаборації з благодійним медичним проєктом «Неопалимі», в якому Вікторія проходить реабілітацію. Я вас вітаю, пані Вікторія. Бажаю здоров'я, вітаю так. Хочу вам висловити свою захопленість вашою силою волі, духовною силою, фізичною. Дякую, що погодилися говорити про ті жахливі рани, які завдала російська агресія вам. Сьогодні залишився на вашому тілі відбиток російського злочину, але найгірше те, що зберігає ваша пам'ять про це. Я впевнена, що ви в своїй голові прокручували неодноразово події того дня. Чи можете сьогодні з нами поділитися спогадами, як все тоді трапилося, коли одного літнього дня російські ракети влучили в будинок офіцерів? І ваше життя поділилось на до і після? Так, звісно, хочу сказати, що моє життя поділилося на до і після ще в 2014 році. Вже 9 років воно до, вже після. Але той день, напевно, що генетично вже в мене в голові зберігся, і я все пам'ятаю до самих мілких подробиць, які були. Було сонячно, після дощу. Прозвучав сигнал тривоги. Чомусь не спустилась, я не пішла в підвал, як багато наших колег, працівників Приватбанку. Ми вийшли в внутрішній двір будинку офіцерів. Поспілкувалася з колегами. Якісь такі, знаєте, внутрішні, я не знаю, чому це прозвучало в мене в голові, відійти на дальню лавку. От я так це пам'ятаю, і, знаєте, пам'ятаю, і так, знаєте, було мені так, бажання таке, відійди на дальню лавку, там сонце світить, і ти будеш загорати. Я не знаю, чому, так я сама собі продумала в голові. Я відійшла, взяла телефон і прочитала в групах, що ракети направлені в сторону Вінниці летять. Я ще відписала, що я знаходжусь під церквою Московського патріархату, я впевнена, що сюди нічого не прилетить. Угу. Це мої були останні так слова, себе які я написала. Я взяла телефон, так, знаєте, в руках і почула гуркіт реактивного двигуна. От мені здавалося, що військова, це літак. Мені здавалося, що ось літак над нами. Я так встала, як зараз пам'ятаю, подивилась на будинок офіцерів, там стояли теж офіцери, дівчата, всі дивились в небо. Я підняла очі, ну де літак? І цей гуркіт все ближче. Казалось, ну ось вже літак. І нічого більше не пам'ятаю. Все. Я не чула, як вибух був здійснений, я не чула, як вогонь, не бачила вогню, нічого. Я вже вставала з землі, на мені горіло все. Ну, я була в платі. Ну, горіла плаття, горіла білизна, і я сама медичний працівник за освітою, і як люба жінка, зараз так модно пити багато води, я мала завжди бутилку води з собою. Я достала бутилку води, почала себе обливати нею. Я облила себе водою і почала, знаєте, так зривати білизну, з себе я була оголена. Тому що мені здавалося, що з-за цієї білизни в мене такі опіки, вона плавилася якби на мені. Я повернулася до будинку офіцерів, думаю, треба тікати туди. Взагалі я на той момент не розуміла, що це ракета. У мене навіть думки не було. У мене була думка одна. Мені треба вижити, вийти звідси, тому що в мене вдома сама кішка. В мене є. Хвилювалася ще я за когось. Я хвилювалася, хто ж відкриє, щоб погодувати кіцьку. Чоловік відряджений. Я повернулася на будинок офіцерів, знаєте, я ніколи не забуду колір цього повітря,
Це було таке какао з молоком. Можливо, такий колір мого плаття зараз. Очуся зараз себе зловила на думці. Отакий колір був, і в ньому літали краплинки вугілля червоного. Я почала бігти в сторону Коцюбинського, і перше спасіння, яке для мене було, це була калюжа з водою. Я лягла в цю калюжу, я розуміла, що мені потрібна вода, щоб це полум'я погасити. Вона була невеличка, ця калюжа, почала на себе лити цю воду, тако обливалася. І далі побігла. Подивилася на будинок офіцерів, вікон вже не було, дах вже не було. І до Пітроцентра я побачила там людей, всі ходили такі чумні. Для мене було дивно, мені завжди здавалося, що мене знімають на телефон, знаєте. Бо кожна людина, яка зустрічалася, вона чомусь тримала телефон, і вже потім зрозуміла, що кожен дзвонив і казав, що я живий. Я підбігла, як зараз пам'ятаю, поліцейський стояв, машина поліцейська. Я кажу, мені потрібна допомога, я горю. Він каже, зараз будуть швидкі. Але я розуміла, що в мене час на хвилини. Як медичний працівник, я розуміла, що це опіки серйозні. Я знову на тролейбусній зупинці велика калюжа була, я знову впала всю калюжу, облила себе, вибігла на дорогу, машин не було, швидких, нікого, нічого не було, було таке, знаєте, таке як відчуття, наче світ, знаєте, зупинився. Так глухо, от слово глухо, так якось глухо. І ці люди бігають, вони якісь такі чумні всі були. Може, мені здавалось, що це я така, але якось все так було глухо. І на диво розвертався бус. От прямо тако на дорозі розвертався бус. І тако стало, знаєте, ну, я розумію, що це діяв, це такий шок, травматичний, посттравматичний шок. Я тако стала на дорозі, розставила руки, ноги і стала перед цією машиною. Відкрила двері, так якось різко сказала, що ви не маєте права мене не довести до медичного закладу, я військова. У мене осколок тут так торчав. Тут шрам, ну, він якось так торчав, і ця кров текла. І ключиця, в мене ключиця зломана, вона так і зрослась, трохи обмежена рухливість. Цей чоловік, напевно, що ніби сам мені його послали. Ми сіли в машину його, і він почав мене вести. Вже була пробка на Соборні, вже було важко добратися, там вже всі машини стояли, сирени, швидкі, поліцейські. Ми приїхали в військово-медичний клінічний центр. Там ще я була перша. Мені надали невідкладну допомогу. Зашили одне поранення, друге поранення, положили в палату. Ну, я бачила, що щось не то зі мною робиться, зі шкірою. Шкіра просто ставала як брезент. От на очах вона ставала як брезент. Вона була сірого кольору. І ставала як брезент. Для мене це якийсь був показатель, що це щось не те. Лікар прийшов, подивився, сказав, треба в опіковий центр. Ми поїхали, завезли мене швидкою в опіковий центр. Ну, цілу ніч мене охолоджували, в мене опіки 3-го без ступеню. Цілу ніч мене охолоджували, це був четвер, цілу п'ятницю охолоджували, в суботу мене прооперували, пересадка шкіри була. Не вся шкіра в мене прижилась, тому робили ще одну операцію. Хтось став донором шкіри, чи це? Ні, ну це у нас свиняча шкіра. У нас ми ж перші в Вінниці, які займаємося такими пересадками. Я дуже вдячна лікарям, якщо вони чують і бачать. Я дуже вдячна комбустіологам опікового центру, всім лікарям, медичним сестрам, молодшим медичним сестрам, тому що та опіка, той уход, який був наданий, це було, напевно, що 80% лікування. Екстреного ще такого швидкого, потрібно було миттєво думати, що робити? Ну, надано було все, що можна було. Надано було і департамент охорони здоров'я був, і всі нас всіх лікували дуже так, професійно, можна сказати. Ну, у мене не прижилася шкіра, тому мені робили пересадку вже своєю шкірою. У мене знімали шкіру з верхньої частини тулуба і пересаджували на нижні кінцівки. Ну, ви ж бачите, по мені якби не скаже, що я жінка, яка інвалід другої групи. Ну, у мене 45% опіків. Я не чую на ліве ухо, ну, погано дуже. Я трошки зараз, дякуючи лікарю Барциховському, я зараз, в мене зажила барабанна перетинка, тому що вона була вщент розбита.
зробили операцію, але слуху ще немає. У мене постійно після контузії до сих пір мене гудить в голові. Оця ліва сторона, в мене постійний свист. Свистить. Стрикоче, свистить і все прочі. Ну нічого, якось потрошечки стою. Відновлююсь, да. Якщо пригадати той день, ви певний період були в свідомості. Тобто після вибуху була пауза, але далі ви свідомо діяли, знали, що вам потрібно охолодитися. Це ваша ваш військовий досвід дав вам таку мобілізованість? Так, безумовно. Я спасала сама себе. Я знала, що опіки – це перше, це охолодження водою. Ніякі пантеноли, ніякі олія, ніяк повітря чи ще щось – це тільки вода. Тому перше, що можна було зробити, це я охолодила сама себе своєю водою. По дорозі бігла вже, як мені одна жінка, однокласниця написала, в тих калюжах просто була свята вода. І, напевно, що ти нею обмивалась, і вона тебе спасала. Тому що це саме було головне. А ви казали нам, що ваш голос внутрішній сказав вам перейти до іншої лавки. А чи не згадували ви ті події, що ви могли би там не опинитися, в принципі? Чому вас все-таки притягло до того місця? І як би склались би події, якби ви обійшли? Ну, знаєте, смерть пройшла поруч. Тому що ті, з ким я розмовляла на тій лавці, їх вже немає. На тій першій лавці, з ким я сиділа, тих хлопців немає. На жаль, так, війна ця жорстока дуже і забирає найрідніших, найцінніших наших українців. В той момент, коли ви бігли і охолоджували себе в калюжах, і люди були чумні, ніхто не намагався вам допомогти? Один хлопець, я пам'ятаю, він коли лежав в калюжі, вже тут на зупинці, біля Пітроцентру, він підбіг до мене з якимись бінтами еластичними. Кажу, мені не потрібно це, мені потрібно вода. У мене було таке бажання, знаєте, забігти в Пітроцентр, взяти бутилку води і просто на себе її вилити. Я розуміла, що мене спасе тільки вода. Ну так стало, що розвертався цей бус, і я вже сіла і поїхала далі до медичного закладу. Ви знаєте, тим людям теж була потрібна допомога. Я бачила, вони дуже мобілізовано. Один одному допомагав. Один одному якось там сиділи жінки біля Пітроцентру, і так над ними хтось намагався. Ну, розумієте, всі, хто був на той момент біля Пітроцентру, вони всі були постраждали. Просто в меншому, може, ступені, ніж я. Тому що я була з епіцентру, я вся в крові вийшла. Вони теж були постраждалі. Тому я не просила якби допомоги від когось. Я розуміла, що так як я медичний працівник, і знаючи всю цю історію надання невідкладної допомоги, чим це може закінчитись, безумовно, я сама собі допомагала. Важко оцінити, насправді, той рівень за шкалою болю, який ви переживали. Адже опік будь-якої частини ділянки тіла, він нестерпний. А що стосується такого великого масштабу, коли 45% тіла було попечено? Що це за біль? Як не зійти з розуму від нього і продовжувати свідомо вести себе до найближчої безпеки? Ви знаєте, на той момент такий був посттравматичний шок, коли ще якби адреналін в тілі, я не відчувала біль. Мене пекло, я не могла сісти, мені здавалося, в машині, коли я їхала, я не могла сісти. Я стоя, якби так, стоячи їхала. І ну, це ж така мертвіша шкіра, вона вже була, її треба було тільки знімати, забирати цю шкіру, що дуже вдало зробили лікарі. Ну, цей біль я витримувала. Ну, це був такий шок. Для мене був шок, тому я в якоїсь такій ейфорії і в адреналіні була. Я ще пам'ятаю, що я в Фейсбук написала, що я жива. Я чоловіку висила фотографію. Знаєте, потім загрузка пішла. От як лікарі кажуть, я загружатись почала на треті сутки, коли інтоксикація почалась. Я вже не могла там писати щось, знаєте, не могла відповідати на телефонні дзвінки. Мене вже все це боліло. Я вже відчувала кожною частинкою, з кожною клітиною свого тіла, що всі органи діють не так, як повинні були би діяти. Я, ну, не так в мене рухалось моє тіло, не так я фізіологічно могла справлятись, все було зовсім не так. Не так моя голова відчувала. І саме головне, я дуже боялася шуму машин. Для мене кожна машина – це був гуркіт ракети оцей.
Я не могла, коли проїжджав, то я лежала ще в Пироговській лікарні, мені був Пирогова, і там же дорога. Я не могла, для мене були жахи, оцей тролейбус приїхав, чи трамвай, чи машина, чи той же мотоцикл. Це було сьогодні дуже важко. Вам вже вдалося впоратися з цими психологічними травмами? Так, я безумовно була довгочасно на антидепресантах, дуже довго. Але дякувати Богу, якось дякувати людям, які поруч, які мене дуже підтримували. Настільки підтримували, що, знаєте, коли мене прооперували, до мене підійшли з департаменту охорони здоров'я і запропонували поїхати за кордон на лікування. Я відмовилась, ну, в першу чергу, тому що я дуже довіряла нашим лікарям. І так як я військова, біля мене був військовий лікар Москалюк Олександр, який приймопікується мною. І біля мене були мої рідні, мої близькі. Я жодної ночі не за два місяці не ночувала сама в лікарні. І жодного дня. Це завжди була підтримка? Так, да, була дуже велика підтримка. Тому що я лежала на животі два місяці. Самі розумієте, це дуже важко. Щось зробити, поїсти, встати, все. Тому велика підтримка людей, які були поруч, вона робить дива. Сьогодні насправді українці дуже об'єднані. Це диво. Ми вдячні кожному, хто докладається до того, що ми сьогодні сильні в нашій боротьбі і загоїмо всі рани. Нині ви прийняли участь в такому цікавому проєкті фотосесії Марти Серко. Власне, там вам довелося оголити тіло і показати ті болючі шрами, жахливі, які вам завдала російська агресія. Чому важливо сьогодні піднімати цю тему і демонструвати то звірство, яке вони чинять? Ви знаєте, для мене цей проєкт, він взагалі, в мене не було бажання проєкту. Я хотіла для себе зробити таку фотосесію. Чому для себе? Тому що я як медичний працівник, я розумію, що ці шрами не зникнуть. Мої шрами, вони будуть світлі, вони зараз такого бордового кольору. Багряні. Да, вони трошки вже, дякувати лікуванню, реабілітації, яку я проходжу, вони трошки вже стають світлішими. Але все одно вони будуть. У мене на спині виникла контрактура, я не можу згибатись. Я стараюся зараз якісь вправи робити, але в мене немає. Я не можу робити деякі речі. І річ в тому, що я сама почала шукати, я дуже захотіла зробити фотосесію. Моя сестра рідна, Ольга, вона дуже мене підтримувала, я настільки вдячна, вона мені якби почала розказувати за такий рух в Європі, бодіпозитив. Ну, якби люди сприймають себе таким, яким вони є. Хтось інвалід, хтось має зайву вагу, хтось ще щось, якісь такі мають дефекти, може, якщо вибачають за таке слово, чи якісь увіччя. Але вони живуть. Вони живуть і показують світу, що треба жити. Мене це дуже зацікавило. Я звернулася до декількох, до багатьох фотографів міста Вінниці. Два фотографа, дві фотографині, якщо можна так сказати, вони якби погодилися, ми не знали, як це правильно зробити. І тут сімейний лікар Свічук Наталя Ігорівна мені позвонила, написала, що є такий проєкт «Неопалимі». Вони займаються реабілітацією людей, які пройшли опіки, мають шрами, рубці на тілі, вони проводять реабілітацію. Я відкрила інтернет, прочитала, да, дійсно, мене це дуже зацікавило. Саме ближче місто, яке могло б мені провести і надати цю допомогу, це був Житомир або Київ. В Вінниці не було клініки, яка мала цим займатися. Я дала свою заявку. Мені відповіли, що у вас ще дуже свіжі рани на той час. Були в мене ще такі, ще кровили, тому що я виписалась рани, ще кровили в мене дуже довго. І мої всі сусіди, дякую всім, приходили мені. Кремами мастили, мазями, допомагали купатись мені, подруга. Ну, взагалі, це ще раз повторюю, що цей досвід любові ближнього в мене останеться в серці і в моїй душі назавжди. Я тепер розумію, що це таке любов до ближнього. І знову ж сестра зателефонувала і дала координати Марти Сірко в інстаграмі. Дивись, ну є така фотографиня, яка займається фотографією, робить фотосесії отаких людей. І перше, що я побачила, це нашого вінничанина Ілля Пилипенко. Ілля Пилипенко, він доброволець, пішов на фронт.
і загорівся в танк. Він живе на Старому місті, але зараз він проходить лікування ще у Львові. Я з ним зв'язалася так просто через інтернет. Вона писала: «Я Вікторія, ти Ілля. От я бачу, що ти зробив таку фотосесію, це взагалі чудово, я підтримую тебе». Все, він відповів, ми так якось розговорилися, ах, він з Вінниці. Бо ж я живу на Старому місті, він на Старому місті. Молодий хлопчина, він каже, в мене зараз ампутація, в нього ампутована права нога, кінцівка. У нього опіки обличчя, ну такий важкий стан був. Я зв'язалася теж з Мартою, вона її зацікавила. Я як жінка, і що я хотіла це зробити. Ви знаєте, для мене ця фотосесія – це не просто сприйняття себе. Я просто хотіла побачити, яка я, щоб навчитися цим жити. Я полюбила свої рубці. Завдяки оцій фотосесії я розумію, що це моє тіло, і воно є таке є, яке є. Я не збираюсь ховати свої ноги, коли буде літо. Я не збираюсь, можливо, якісь вдівати плаття, щоб не було видно моє десь там спини, можливо. Це я є, я сприймаю себе такою. Но моя головна мета була не в цьому, цій фотосесії. Моя головна мета була в тому, що дуже багато людей, дуже багато хлопців, які повертаються з війни, мають ще гірше, а хтось може і менші увіччя, ніж я, але вони закриваються в собі. Суспільство не може їх прийняти, вони приймають суспільство. От я, дивіться, я прийняла суспільство, я прийшла до вас, я пішла на фотосесію. Я була там оголена, да, я тканиною закривалася, було багато журналістів, але мені було не страшно, тому що я казала вам, ну не особисто вам, я казала всьому світу, і казала всій Україні, казала кожному вінничану, я сприймаю себе такою, сприймайте нас, нас інвалідів, нас людей, в яких є, може, в когось немає ноги, в когось немає ока, в когось, можливо, ніколи не буде волосся на голові, сприймати такими, як ми є. Тому що ми є частинка цього суспільства. Так, толерантності українцям ще потрібно довго вчитися, і той крок, який ви здійснили, він сьогодні дуже знаковий для нашого суспільства, адже буде ще багато жертв війни, і нам потрібно вчитися жити з тим, щоб не сприймати їх за жертви, а в цілому за таких людей, які дійсно не опалені. Адже сьогодні в ваших очах я бачу блиск, ви приємна, ви гарна жінка, і ми вдячні вам за те, що ви підняли таку важливу тему. А стосовно того, який сьогодні ви бачите рівень толерантності у українців, хочемо запитати у вас. Я дуже багато ж медичним працівником була. Я зустрічала борти з пораненими хлопцями ще з 2014 року. І я бачила, як важко хлопцям. І це настільки важко, коли, знаєте, хлопці з сел вертаються в своє село. Вроді все, якби все є. Зроблені гарні протези, зібрані великі кошти, відбудовані волонтерами будинки, зроблені гарні ремонти. Але людина відкинута. Він розуміє, що він нікому не потрібний. Дівчина відвернулась, можливо. Якось не так дивляться, якось другі починають співчувати, якось не так. Тому для мене це було дуже важливо показати. Мені одна жінка написала у Фейсбуці, що ми не доросли до цього, щоб сприймати таких людей. Нема часу вчитися. Річ в тому, що треба це зробити сьогодні. А коли ми маємо вчитися? Нас буде з кожним днем все більше і більше. Поранених хлопців буде більше і більше, тому що війна не закінчилась, тому що люди гинуть, тому що мирне населення отримує такі увіччя. І вона мені сказала, що, знаєте, коли я проходжу в лікарню і бачу інваліда війни, ну, видно молодого хлопця, я відвертаюсь або стаю десь, ховаюсь від нього, бо я не можу йому дивитись в очі. І це не є вірно, тому що треба дивитись в очі. Я їй написала, не треба йому щось говорити, просто підійдіть, хочете, пожміть його руку, просто скажіть дякую, просто пройдіть і подивіться йому в очі. Тому що ці люди потребують, вони віддають своє життя. Здоров'я. Вони віддають здоров'я, розумієте? І вони хочуть, щоб суспільство толерантно, етично і якось коректно до них ставилося. Насправді, ми ще просто самі не вміємо, ми не знаємо, що буде доречне, що не образить, боїмося. Можливо, ми і дійсно відчуваємо до них велику повагу, але є і той глибокий біль, що саме ця війна завдала їм такого болю. І ми нічого з цим не можемо зробити, окрім того, що продовжувати нашу боротьбу. А дивіться, якщо такий приклад, моя сім'я, можливо, теж так думала, поки в них не з'явилась я в такому стані.
А от якщо кожен придумає, що, от, не дай Бог, в кожного в сім'ї от появиться от така людина, як я, наприклад, на той час. І що, що будуть тоді мої діти, чи чоловік, чи сестра, чи батьки, чи подруги вчитися? Ні, вони будуть це робити сьогодні. Вони будуть заплющувати очі. Я знаєте, я завжди, в мене на телефоні фотографія от, свого стану, якось так хронологічно. Чому я це робила? Я хотіла бачити свою спину, ж не можу побачити. І мені деякі фотографії були жахливі. Але мої подруги, мої люди, які взагалі біля мене знаходились люди, які ніколи, деяких я зовсім не знала. Вони приходили до мене і вони сиділи біля мене, вони ніхто не мав медичного освіту. Але вони робили краще медичних працівників те, що потрібно було робити. І я не думаю, що вони оці мої рани сприймали якось, знаєте, по книжному. Як це треба зробити? Вони просто це робили, тому що біля них була близька їм людина. Ну так треба, напевно, що зараз відноситись до кожного, як до близької людини. Тому що часу вчитися, я думаю, що вже немає. Треба це робити сьогодні. Треба сприймати це все, треба любити, треба бачити в цих хлопцях, не відвертати голову, а допомагати. Я заходжу, наприклад, по мені не скажеш, що я інвалід другої групи, що в мене є увіччя, знаєте. Коли я заходжу, наприклад, там в лікарню, чи що вони так на мене дивляться, типу, ну а що у вас? Ну, і роздягаюсь, і тоді вже зовсім друге ставлення. І вони якось мені хочеться, щоб в них ставлення було таке, як перше. Мені сказали перше, а що там у вас? Знаєте, що я була на рівні з ними. І взагалі мені здається, що ця ситуація от зі мною, наприклад, чому вона мені так якби болюча, це до всіх інвалідів стосується. Інвалідів дитинства, інвалідів по якомусь загальному захворюванню, по якимось професійним захворюванням, розумієте? То, що ми там пандуси робимо, чи безкоштовний проїзд, це зовсім не те. Абсолютно. Ну так мені здається. Тому ця фотосесія для мене була такою дуже важливим етапом. Я дуже задоволена, що мій чоловік погодився мене завести. Я дуже боялася, що він це не захоче. Якось такого. Я не думала, що це буде публічно, але я дуже задоволена. Я дуже задоволена Мартою. Я дуже задоволена, що мене так підтримали. Сьогодні ще ви все-таки боретеся за те, щоб покращити свій стан здоров'я. Під які проекти сьогодні можна потрапити, в який проект можна долучитися, щоб проходити реабілітацію? Зараз проект «Неопалимі», я ще раз хочу наголосити, він працює, надає допомогу всім, хто звертається, і наш медичний центр MySkin, в якому я проходжу реабілітацію, займається такими хворими, як я. Не буду казати вже хворими, бо такими людьми, як я, які мають такі увіччя. І дуже ефективно. Я дуже задоволена цією роботою. Сьогодні, завдячуючи їхній роботі, ми можемо з вами поспілкуватися, сьогодні побачити вас прекрасно. І, власне, чи цікавлять вас компенсації, які має заплатити держава-терорист, яка завдала нам стільки болю? Ну, я не знаю, чи це питання колись буде підніматися, безумовно. Я якби звернулася, чесно кажучи, я звернулася в поліцію, спитала, чи відкрите кримінальне провадження, ну, що мені... Відповідь спорчик така, не знаю, чи воно відкрите чи ні. Питання в цьому, безумовно, компенсація повинна бути надана всім цією державою, всій Україні, не тільки мені, не тільки тим, хто постраждав, а кожному українцю, тому що не тільки тіло постраждало, постраждала душа. Знаєте? І мені сказали, тепер, коли мені фотографії побачили, теж одна жінка написала мені, тепер я точно знаю, як виглядає оголене тіло і душа України. Ну, я думаю, що ми відродимось, ми відновлюємось, і те, що ми переможемо, це без сумніву, але дуже важкою ціною дається ця перемога. Дуже багато болю, дуже багато... І цей біль такий, знаєте, нестерпний, цей біль не тільки тіла, це біль душі. Це ніколи не забудеться. Це ніколи не пробачиться, безумовно, тому що дуже багато загиблих і дуже багато понівічних таких. І тих, хто постраждав. Ми ж бажаємо вам скорішого одужання, нехай всі рани загоюються. Хочу сказати вам, що ви прекрасна, сильна, незламна людина. Ви молодець, що наважились продемонструвати світу ті рани, які завдала нам Росія.
в тій спецоперації, яку вони називають. Дякую вам за розмову, Віктор. Дякую, я вам теж дуже дякую. Мені приємно, що наше з вами інтерв'ю, що буде донесено до людей, що вони побачать і зрозуміють, що поруч ходять люди, такі як я, можливо, вони зовні не зовсім не мають якісь увічі ушкоджень. Але любімо один одного, бережімо, молімося за наших хлопців, допомагаємо всім, чим можемо, тому що ця перемога повинна бути, вона й буде. Але насправді, знаєте, 9 років війни, от я сьогодні зловила, перед тим, як їхати до вас, зловила себе на такій думці, чоловіку каже, це занадто, 9 років. 9 років вбивають наших хлопців, вбивають наших людей, знищують просто міста. Це дуже боляче. Ціна насправді дуже висока, яку ми платимо за нашу волю і незалежність, але стримуємо той руський мір, який вони хочуть принести до нас. Стримуємо, боремося. Тож віримо, що Україна переможе в цій боротьбі і що всі винні в цій кровожерливій війні поплатяться. Докладаємо до цього зусиль, боремось і перемагаємо. Ви дивились програму «Наші». Дякую за довіру.